Вітаю, ви дивитесь тиждень підсумки. В студії працюють Олена Зайцева та Андрій Богданович. І сьогодні говоримо про наступне. Через політичні протистояння до господарського єднання. Я розумію прекрасно, що я ніколи не досягну того результату без злагодженої роботи апарату обласної адміністрації, депутатів всіх рівнів нашої Запорізької землі, а також наших народних депутатів, які відстоюють наші права в Верховній Раді. Як запорізьким депутатам удалося прийти до згоди заради громади? Вбивча звичка. Прежде всего, происходит поражение эндотелия в такой степени, что даже практически в интактных сосудах может возникнуть инфаркт миокарда. Як кинути курити? Свій метод від журналістів тижня. З мрією про медалі. Запоріжжя Олімпійське. Хто із місцевих спортсменів поїде на Олімпійські ігри до Бразилії? Які шанси на запорізьке олімпійське золото? Від політичних баталій до господарського єднання. Запорізькі депутати мають шанс показати всій країні, як працювати на користь громади майже без політичних маніпуляцій. 7 місяців пройшло з дня виборів міських та селищних голів, а також депутатів місцевих рад. Їх кількість у новому скликанні змінилася. Тепер народних обранців стало на 10% менше. Склад рад оновився майже на 70%. До влади у переважній більшості прийшли молоді та амбітні люди – юристи, економісти, військові та громадські діячі. Усі рвалися до бою. Емоції переповнювали депутатів. Вони то розробляли регламенти, положення про постійні комісії, то довго не могли визначитися з більшістю кадрових питань. Тим часом назбиралися першочергові завдання – прийняття бюджету на наступний рік і виплати зарплат бюджетникам. Спочатку засідання місцевих обранців проходили з лайками та галасом. Сесії проходили без конструктиву, але через півроку політичні пристрасті у Запоріжжі вщухли. Депутати навчилися слухати один одного та працювати на благо громаді. Феномен запорізьких народних обранців вивчала Ірина Погорена. Результати виборів до місцевих рад стали відомі ще на початку листопада минулого року. Перші сесії відбулися майже через місяць. Не усі були задоволені новообраним мером міста. Сварки довкола посади секретаря міськради. Спочатку не було жодної кандидатури, потім з'явилося одразу 4 претенденти. З них міський голова вибрав єдиного кандидата – Руслана Підорича. І незважаючи на те, що більшість депутатів відмовилася голосувати, крісло секретаря зайняв виходець із підприємства «Мотор Січ». Кількість депутатів, які проголосували за – 36. Руслан Олександрович, запрошую вас зайняти місце в президії, будь ласка. Повне ігнорування кадрових питань цілими фракціями на цьому не зупинилось. Заступників мера та склад виконкому обирали не більше 40 депутатів. Розглядалися питання кадрові, і от вони вже в даному випадку пішли з порушеннями. Ми вважаємо, що депутатський корпус кілька передавили. У облраді ситуація схожа. Кілька засідань поспіль депутати не могли визначитися з єдиною кандидатурою голови облради. Врешті-решт фракція «Солідарність» представила свого кандидата. Ним став Григорій Самардак, на той час голова облдержадміністрації. За нього і проголосували більшістю, незважаючи на ігнорування голосування депутатами від «Батьківщини» та «Укропу». Я впевнений, що наш новий регіональний парламент стане надійним провідником всіх перетворювань. Обласна рада з новими повноваженнями надасть нам можливість більш ефективно та комплексно впроваджувати реформи. Нова система влади доведе свою дієздатність, адже завдання у нас одне – захист інтересів запоріжців. Для прийняття кадрових рішень депутатам облради знадобилося більше 3 тижнів. А от з найголовнішими питаннями у розвитку області наприкінці 2015-го обранці вирішили, проєкт бюджету будуть доопрацьовувати, на відміну від колег у міськраді. Ті прийняли головний фіндокумент 25 грудня. Я дійсно хочу сказати депутатам спасибо, тому що, я думаю, вони вспомнили, що вони жителі міста Запоріжжя, а не депутати, які принадлежать якоїсь політичній силі. І всі рішення, які були прийняті,
да, було складно, але ми знайшли конструктив, ми знайшли розуміння. Після канікул найтяжчим для депутатів міськради була декомунізаційна сесія. Більше сотні проєктів рішень – складний вибір. Цього разу теж не обійшлося без демаршу. Представники фракції «УКРОП» залишили сесійну залу. Я хочу заявити, що ми не участвуємо в голосуванні по поводу перейменування вулиці на предмет того, як ви зібрали зараз голоси. Щось подібне відбувається майже на кожному засіданні, причому як у міськраді, так і у облраді. Наприклад, депутати Запорізької міської ради на минулій сесії закидали один одного пляшками з водою. Ну що ви робите, Михайло Григорійович? Депутати міста Запоріжжя, і вас вибрали люди сюди. Перш за все. Облраді до пляшкоприкладання поки не дійшло. Обласні обранці більш полюбляють змагатися у красномовстві. Гастоночник такий, депутат без повного вищого образування, ладно, він поліз в педагогіку, але коли він почав прямі документи писати, це вже у мене когнітивний дисонанс случився. Голосування з формулювання «утрималось» – це позиція «не проти». А утрималось. Именно такое решение, такое тяжелое решение принималось на фракции объединения «Самопомощь». Господам и уважаемым коллегам хочу напомнить, что есть порядок внесения на сессию проектов решения. Согласно этого порядка вы обязаны или ваш представитель обязан ходить на комиссиях и защищать конкретный проект. От вас, Ярослав Владимирович, данной инициативы не проявлялось. Никто никого не обмежує у правах депутата. Про историю, яку зараз багато хто каже, це вже історія. І взагалі я із першого дня казав і буду казати, що треба політику з цієї зали виключати. Ми з вами повинні працювати на благо громади Запорізького краю. Втім, навіть такі витончені чвари псують конструктивну роботу всього депутатського корпусу. Не робіть так більше. Оставьте его за стенами этого здания все свои раздоры. И тогда облсовет будет работать слаженно. Или мы придем к тому, что через на следующей сессии и через вторую сессию здесь будет блокирована трибуна. И то, что происходит в Верховной Раде, вот эта хрень, извините меня за выражение, когда мозгов не хватает до половины депутатского корпуса, умом работают возле трибуны, будет здесь. Але, незважаючи на це, зазначають депутати, за півроку вони навчилися працювати злагоджено. Правда, згоди досягають лише у найважливіших питаннях, які стосуються життєзабезпечення області. Мені дуже приємно, що керівники фракцій на сьогоднішній момент доволі виважені люди, і їм вистачає здорового глузду задля того, щоб вести діалог до сесії самої. І дуже багато людей кажуть про те, що засідання сесії обласної ради – проходить не так феєрічно, як там у Верховній Раді, немає якихось сутичок, немає бійок. Але все це робота, довга, кропітка робота до сесії. Але політична складова, хоча і не переважає у своїй більшості, інколи все ж домінує. Відмічу, що все-таки вона все ще присутствує, причому гола популістська позиція від депутатів віддільних фракцій, я би навіть сказав, одної з фракцій. Такое ощущение, что у людей люди ставят перед собой цель просто попиариться, просто выйти и что-то сказать. Причем зачастую они даже не принимают участие в заседании сессии областного совета до конца. То есть сказали комментарии, записали их на телефон, отпустили что-то в Фейсбуке и убежали. Не виняток із засідання міськради. Незважаючи на свої завдання і головні цілі – допомогти виборцям вирішити свої проблеми, депутати зазначають – вони, в першу чергу, політики. Без політики ми не обійдемося. Ну, давайте говорити, ми всі представляємо територіальну громаду, і ми всі проходили по партійним спискам. Тому політика, безусловно, присутствує, тому що політика – це що? Це відношення, ну, скажімо, того ж депутатського корпусу, тої лінії, наверное, виконання тої лінії політики, политических партий, которые они в том числе представляют. И люди порой голосовали за нас как за личности, но и голосовали за нас же как за как представители политических партий. Але досвідчені чи ні, це вже інше питання. В плані комфортності всі, я ж сказала, самодостаточні люди. Ну то, що
опыт дела наживное, и мы все больше и больше есть понимание, мы понимаем, в общем-то, вопросы становятся более понятны. Мне кажется, поскольку я уже третий созыв в своей жизни работаю в депутатском корпусе, я считаю, что, конечно, к нам пришли, ну, очень интересные такие вот самодостаточные молодые люди, и вот постепенно они приобретают опыт работы в комиссии, понимание необходимости принятия многих вопросов. Втім, незважаючи на те, що робочий день депутатів іноді буває більшим за 12 годин, на роботу не скаржиться. На мой взгляд, стало в городском совете работать интереснее. Вы обратите внимание, как мы работали даже раньше в городском совете. Да, в основном все проекты решений, в основной своей части, готовил всегда исполнительная власть. Наши департаменты, это нормальное явление, они отвечают за это направление работы, и они нам предлагают проекты решений. Я вот проанализировал даже за эти полгода, практически каждая сессия, каждая фракция выносит свое видение развития города в разных вопросах, в разных направлениях. И это приятно, что депутаты не просто принимают какую-то информацию и стараются ее откорректировать, но и сами предлагают. Тим часом майже півроку прифронтова Запорізька область була без керівника. Через те, що Григорій Самардак очолив облраду, посада голови облдержадміністрації була вакантною. 16 грудня 2015 року виконувати обов'язки голови облдержадміністрації став перший заступник Самардака Костянтин Бриль. Уродженець Донецька, заслужений юрист України, генерал-майор СБУ. І лише наприкінці квітня стає відомо про чергове президентське призначення. Це людина з твердими принципами. Як я можливість мав переконатися за останні 7 місяців він працював виконуючим обов'язки голови обласної державної адміністрації, ця людина з високим рівнем відповідальності. Указ президента України призначити Бриля Костянтина Івановича головою Запорізької обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко. Я розумію прекрасно, що я ніколи не досягну того результату без злагодженої роботи апарату обласної адміністрації, депутатів всіх рівнів нашої Запорізької землі, а також наших народних депутатів, які відстоюють наші права в Верховній Раді. Головні іспити новообрана влада вже пройшла. Це і зима, і підготовка до врожаю, та врешті-решт збереження миру та спокою у Запорізькому регіоні. А от чи готові депутати та чиновники до нових викликів – питання відкрите. Ірина Погорена, Едгар Купитов, Костянтин Грушко, Іван Деб'яненко, ТВ5. І у нас у гостях голова Запорізької облдержадміністрації Костянтин Бриль. Вперше за останні роки у нас в гостях головна посадова особа області. Отже, як ви дізналися, що будете виконуючим обов'язки головою ОДА, що ви відчули? І яка різниця бути ВО чи призначеним офіційно? Ну, я повинен сказати, що різниці високої не відчув, але для мене це було, ну, різниці не було. По-перше, дуже в багатьох випадках люди ставилися до того, що приставка ОО, може це не трапиться. І, по-перше, я не скільки за себе думав, скільки думав за своїх підлеглих. Чому? Тому що треба було призначати своїх заступників і голів райдержадміністрацій. І тому в деяких випадках ті голови адміністрації, у яких теж була приставка ОО, відчували це. А яке почуття, коли ви дізнаєтеся, що ви станете в голові в області, голови області? Ну, перш за все, це, мабуть, не ті повноваження, а та відповідальність, я так вважаю. Скажіть, а що може голова облдержадміністрації? Бо в народі вважається, що це президент області, тобто може все. Голова адміністрації або губернатори, як кажуть, можуть все тільки за тих умов, коли є команда. Це командна гра, і тому вважаю, я можу все тільки тоді, коли в мене є однодумці в обличчях моїх заступників, і перш за все це на територіях. Це голови райдержадміністрації. Коли це злагоджена робота і на цих місцях професіонали, тоді дійсно губернатор може все. Ну, наприклад, ви можете, якщо до вас прийдуть люди і скажуть, Костянтине, будь ласка, відремонтуйте нам дорогу, наприклад, там в Пологівському районі. Ви зможете це зробити? Щоб ви так виїхали, я тут голова облдержадміністрації, я хочу, щоб ця дорога була відремонтована. Ну, якщо губернатор хоче, то він має приложити всі зусилля для того, щоб це хотіли всі і вище. І моє питання – це поставити це питання перед урядом і добитися того, щоб ці кошти були виділені. На сьогоднішній момент з цим питанням якраз таки ведемо діалог з Кабінетом міністрів. Тих коштів, які нам виділяють, значно
мало, тому що це 30% від тієї суми, яку нам треба закрити, по-перше, на хоча б не капітальні ремонти, а поточні ремонти. Угу. Тому цей діалог ведеться, і я думаю, що і бюджетний комітет нам дав згоду попередньо. Це зараз обговорюється, ми чекаємо від Кабінету міністрів цих асигнувань. Ви політики, в мене питання політичне. Коли будуть вибори в Україні в парламенті? Тому що є деякі маркери теж. Я розумію, що повернення Надії Савченко – це не тільки той крок, до якого всі йшли, а це її такий намір на вибори. Чи будуть вибори? Перше питання. Коли вони будуть? Восени чи навесні? І ви, як політик, ви виберете для себе бути головою облдержадміністрації, чи ви підете на вибори як кандидат у народні депутати? І від кого це залежить, це питання? Ну, по-перше, я офіцер, офіцером і залишусь. На вибори йти не збираюсь. Мене повністю турає та позиція, на якій я зараз знаходжусь. Повністю мене задовольняє той кадровий состав мого оточення. Тому роботи дуже багато. І йти на вибори, я вважаю, на сьогоднішній день, як для мене особисто, це не той крок, який повинен був бути на сьогодні. Тоді повертаємося, чи будуть вибори? Не можу сказати про це, але я можу одне сказати, що... І завжди кажу при всіх зустрічах, на сьогоднішній день це головне – це консолідація суспільства. На сьогоднішній день чергові вибори – це буде знову розхитування. Це моє особисте враження. Угу. Нам треба консолідуватись, не боротись за булаву, а відстаювати країну в боротьбі з агресором і відбудовувати те, що було розвалювано. От і все. Ви кажете, роботи багато. Назвіть три основні проблеми нашої області. Ну, сама основна проблема – це всі жителі Запорізької області, думаю, думають над тим, щоб було мирне небо над головою. Це питання оборони. Воно стоїть дуже гостро. Ми прекрасно розуміємо, що не все так відбувається гладко, як ми того хотіли. Мінські домовленості порушуються. Ми це бачимо наяву. І як прикрий приклад, це нещодавно знову наші два хлопці, яких ми ховали. І це все відбувається. Це прикро, прикро і прикро, прикро. Тому питання обороноздатності області – це на першому. Нашому, скажімо так, як по системі важелів. І ми все робимо все для того, щоб це відбувалося планово. За допомогою фонду оборони фінансуємо ті військові частини, ті потреби, які нам задають військові через фонд оборони. Це саме основне питання. Друге, я вважаю, це, ви знаєте, за цей час, поки я вважаю, що було трохи розрушено вертикаль влади. І за того, що було дуже, як ми вже казали, керівників з приставкою ВО. Скажіть, а це потрібно мати вертикаль влади, а не горизонталь? Я вважаю, що вертикаль влади потрібно бути. І я ось нещодавно, 3 неділі назад, збирав дуже велике таке зібрання, де до себе запросив голів райдержадміністрації, керівників силових структур. Це прокурорів, це начальників управлінь Національної поліції, працівників СБУ, начальників міжвідомчих відділів, працівників ДФС. І я говорив тільки про одне, що... Щопонеділка повинні бути ті робочі моменти, робочі зустрічі голови адміністрації районної, щоб вирішувати соціально-політичні, військові проблеми, ті, що на територіях існують. На сьогоднішній день ця вертикаль в поєднанні з силовими органами повинна бути присутня, для того, що люди від нас чекають тільки одного – це захисту і справедливості. Я думаю, в цій співпраці, єднанні цих двох ланок – це буде. Ну і повернемося до третьої проблеми. Дві ми вже казали, ви сказали, третя проблема області, яка головна. Сама основна проблема, яка поїдає нашу державу – це корупція. Ну, от як з нею боротися? Ну, це таке гасло для політичної боротьби. Ми бачили, ну, це вже моя вже особиста думка, коли Михайло Саакашвілі, він використав це гасло для того, для популяризації, по-перше, себе. І потім далі не пішло. І зараз дуже модно для політичних сил використовувати це. Боротьба з корупцією. Як з нею боротися? Бо ми її не можемо вже побороти, скільки, 25 років? 25 років. Але це явище, повірте мені, воно існувало, існує і буде існувати. Це залежить від того, в якому процентному відношенні і наскільки лінія між пределом і безпределом буде в суспільстві проведена. Але ми її проводимо самі з вами. Суспільство її проводить. Тобто від нас це залежить, коли ми це поборемо? Коли ми це поборемо, залежить від нас. Ми, наприклад, на сьогоднішній день створили комісію при обласній адміністрації по боротьбі з корупцією. Є вже прямі напрацювання і є реальні результати. Але я повинен сказати, що створюючи цю комісію, ми збагнули до того, щоб іменно в цю комісію йшли професіонали по ланкам. По митниці, по ДФС, по СБУ, по прокуратурі. Ціль цієї комісії – це збирання тої інформації, яка знаходиться, якраз кажуть, у нас на устах усього населення, аналізуючи цю інформацію, передавати до правоохоронних органів. Ну, я задоволений першими кроками роботи цієї комісії. Думаю, що будуть реальні результати, буде чим звітуватися. Ну, тепер повернемося до того, що є потенціалом для Запорізької області. Перше – це туризм. Ми маємо Хортицю, ми маємо Дніпро. Але, да, море, по-перше, море.
Але інфраструктури практично ніякої. Дороги – це жах. Літаки тільки до Запоріжжя. Ну, слава Богу, що у нас є Запорізький міжнародний аеропорт з літаками до Туреччини, а не до Азовського моря. Аеропорт самий по собі – це він старий. Бази, які є там в Кирилівці, дещо в Бердянську, тому інше, різного рівня зовсім. Але більшість з них не пристосовані. Це не Туреччина, будемо прямо казати. Не Греція і не там, хто, Болгарія, наприклад. Що можна змінити? Як і коли? Всіх розвинутих країнах, де туризм приділяє, скажімо, основну доходну частину бюджету, це основне, це логістичні питання. На сьогоднішній день ми бачимо, що навіть у нас в області логістичне питання стану доріг не відповідає тому стану, що відповідало б, скажімо, особливо та дорога, яка веде до Бердянська, до Кириловки, вона не в тому стані, яка відповідала тому навантаженню, яке ми будемо бачити вже буквально через 2-3 неділі, коли піде перший сезон. Це перше. По-друге, наші сподівання, особливо проведена дуже велика робота мною особисто і мером міста. Це по поводу інвестиційного проєкту по будівництву нового терміналу нашого аеропорту. Ми знайшли все-таки інвестора приватного, який... Що це означає новий термінал? Що це буде? Розповідаю. Всі авіакомпанії, які ми вели перемовини, за виключенням турецьких авіаліній, надавали згоду, скажімо, запустити рейси на Запоріжжя, транзитні навіть до Європи, через логістичну точку нашу. Але, якщо подивитись на карту, ми все-таки на сьогоднішній день при анексованому Криму являємося самою южною точкою, південною, скажімо так. Да. І на сьогоднішній день розвиток Запорізького аеропорту буде дуже, скажімо так, продуктивним. Але всі авіакомпанії висувають тільки одну мову. Це наявність пасажирського терміналу, відповідно, а не той, що ми бачимо на сьогоднішній день, новітнього. Знайшли ми, в принципі, таку людину, таку структуру, яка може вкласти свої особисті приватні кошти в будівництво цього терміналу. На це потрібен час. На сьогоднішній день підписані попередні договірні, скажімо, зобов'язання і йде проєктування. Якщо це ми зробимо, я вважаю, що ми для Запорізького краю зробимо дуже сильний прорив в напрямку логістичному, тому що тоді ми зможемо підпрягти сюди інші авіакомпанії. І саме головне – це запустимо вантажопотік, не тільки пасажирський. Тоді про маршрутки. Їх дуже забагато на дорогах в нашій області, просто-напросто. Вони в більшості своєї вони нелегальні. Як з цим боротися? Ну, це питання вже, скажімо так, заїжджене. І я одним можу сказати, заїжджене, це дуже... заїжджене і дуже гарно це сказано. Це метафора про те. Але я повинен сказати, що з цим питанням стоїть на контролі обласній адміністрації. І це те перше питання, на яке я звернув увагу, коли тільки став першим заступником і виконував обов'язки губернатора. На сьогоднішній день дуже великий прорив ми зробили. Це ми зробили комунальне підприємство на базі обласної ради. На це комунальне підприємство виділено 6 мільйонів гривень. І це іменно буде той фундамент, на який буде нанизуватися та позитивна робота по пасажирським перевезенням в області. Ми брали позитивний приклад. Тобто це конкурент тим часникам, які в нелегально їздять? Ні, це не конкурент. Я повинен сказати, що, наприклад, на сьогоднішній день ми організовуємо конкурс на то, хто буде в цьому комунальному підприємстві з цих же самих підприємців, учасників, участвують. Але ми задали умови. Це наявність в містах, це наявність великого транспорта, удобного для пасажирів. Скільки це приблизно? 30-40? Ну, по-перше, ми на сьогоднішній день з того бюджету, що ми зараз почали, почнемо тільки ці маленькі кроки. Але це, по-перше, повинна бути і та сама дисципліна серед водіїв і поведінки, а не таке, якщо було на перших порах, ми пам'ятаємо ті приклади, коли виганялись з маршруток і учасники АТО, і ті соціально незахищені верстви населення, ми робимо заради цього. Але я хочу сказати, що на це комунальне підприємство ми хочемо нанизати, як на стовбик, ви знаєте, всі інвестиційні проекти, які у нас є, пропозиції від інопартнерів. І у нас на сьогоднішній день йдуть перемовини. І я не буду казати, що це буде конкурент приватникам, але ми хочемо задати той тон і показати той приклад перевізникам, які повинні будуть виконувати всі інші перевізники. Ви на сьогоднішній день кажете, що дуже багато. Дуже багато тобто нелегалів. Лакмусовий папірець – це рівень якості обслуговування. Да. І ми хочемо це показати на прикладі, ну, скажімо, наявно, на очі. І стосовно ще одного потенціалу нашої області, це підприємства, великі підприємства, які наповнюють місцевий бюджет, це велика кількість робочих місць. А з іншого боку, це нарікання на те, що ці підприємства псують екологію. Що з цим робити? Ну, я повинен сказати тільки в одних цифрах маленьких. У нас на 40 підприємств
Запоріжжя, Запорізької області приходиться 80% тих забруднюючих викидів, які роблять загальну картину екологічної ситуації. Ми знаємо, що недавно приїжджав до нас, буквально позавчора, міністр екології Семерак. І якраз таки він відвідував саме основне підприємство за обсягами производства «Запоріжсталь». І я одне маю сказати, що цей діалог вже почався, що всі підприємства, незважаючи від форми власності, повинні виконувати ті умови, які прописані в договорних з екологічними службами. Це навантаження йде на сьогоднішній день, і Міністерство екології, я так розумію, поставило це питання дуже жорстко по контролю за цими питаннями. В особистій розмові з міністром я почув, що також збираються робити технічний контроль, це буде в бюджеті 2017 року, що на всіх підприємствах буде технічна можливість контролю викиду. І тоді, в принципі, напросто від цих викидів буде залежати і сплати в податків місцеві бюджети. Це якраз такі ті податки, які нам дуже-дуже потрібні. У нас інтерв'ю з міністром екології буквально дещо пізніше, в нашій програмі. І третє питання – сільське господарство. Зараз уже ми відчуваємо зміни клімату. От і традиційні культури, які в нас там вирощуються, вони дуже залежать від природи. Як простимулювати перехід на нові культури? Ви знаєте, так, щоб це було вигідно фермеру. Наша область є, в принципі, хоча в нас і ризикові умови, але все-таки є одним із лідерів серед інших областей по сільхозпродукції. Але у нас є інша причина, яка яку треба ісправляти в цьому відношенні. По-перше, це дуже багато земель, які використовуються без податкового навантаження. На сьогоднішній день нами започаткована операція «Урожай 2016», який ми хочемо навести лад з землями і подивитися, які землі кому належать, як їх використовують і як сплачують податки. На сьогоднішній... Це така собі інвентаризація. Інвентаризація, да, так. Хоча дуже багато містечкових, як я кажу, таких церків, які дещо з цією програмою не згідні, ми з цим зараз боремось, відчуваємо напругу в відношеннях. Але я одне можу сказати, що обласна адміністрація буде дуже жорстко на цьому стояти. І, по-перше, це не так, як наші опоненти заявляють, що ми хочемо лишній раз придавити нашого фермера. Ні. Я буквально ось був і в Гуляйполівському районі, в Оріховському, зустрічався з цією групою населення, з фермерами. Я їм казав, що ціль на сьогоднішній день цього міроприємства залежить в тому, що робити інвентаризацію, якщо сільхозвиробник сплачує податки, обробляє землю, але по вині геокадастра не зміг оформити, то влада буде допомогти йому дооформити. А от по відношенню до тих, хто обробляє, не платить і навіть не старається оформляти, ну, ми будемо боротися з цим питанням. У мене додаткове питання стосовно землі. Чи є проблеми в Запорізькій області з виділенням землі героям АТО? Тому що там в Кіровоградській, наприклад, області були проблеми, і вирішення його було через геокадастр, коли полетіли шапки з геокадастру, тому що ну, реально люди прийшли і хотіли землі, їм ніхто не давав. Я вам приведу приклади. Тоді, коли це питання нам впало в зону уваги, я звернув на такі дуже суттєві цифри. У нас було 10 тисяч призивників, 5 тисяч демобілізувалося, з них 2600 подали заявки на отримання землі. І вдумайтесь в цифри, тільки 62 до Нового року отримало дозволи. Це було менше 1,5%. На сьогоднішній день ця проблема була здвинута в позитив. Я повинен сказати, що зараз більше 1500 вже наказів видано. Я особисто це тримаю на контролі. І коли відвідую території на прийомі громадян, у мене це перше питання до глав адміністрації і працівників геокадастру – це виділення землі учасникам АТО. На сьогоднішній день, після налагодження не монологу, а діалогу з геокадастром України, ця справа зрушила з місця і йде в позитивному направленні. Але я що хочу сказати? У нас попереду децентралізація, і питання землі – це основне. І основна задача на сьогоднішній день – віддати ініціативу з центру на землю вниз, для того, щоб люди самі в громадах, в селищних радах, в райдержадміністраціях приймали рішення. А на сьогоднішній день це рішення приймається в Києві. Це основне питання, яке я в низці питань і проблем ставлю перед урядом, перед президентом. Це питання стоїть за номером один. Скажіть, а от стосовно адміністративної реформи, децентралізація передбачає скорочення повноважень голови облдержадміністрації, запровадження посади префекта. Чи є якісь, чи залишитесь ви в такому разі на посаді, чи зможете... Якщо ви в народні депутати не йдете, да, то тоді ж... Знаєте, у кожного своя доля. Я вважаю, що кожна країна проходить якийсь шлях свій. І вважаю, що те надбання, яке започаткував наш президент Петро Олексійович Порошенко, це децентралізація, це передача повноважень вниз людям для того, щоб вони самі приймали рішення не тільки соціального характеру, а й економічного.
забезпечення. Тобто це прорив буде. На сьогоднішній день вже створено 6 громад і на шляху ще утворення ще 10. Процес іде, скажімо, такий, десь люди йдуть він об'єктивно. Непростий, він дуже непростий, але давайте звернемося до історії. Польща і Германія до цього йшла 10 років. Але, відвідуючи території, я бачу одну проблему, яка нам заважає, їх навіть дві. Перше, це не всі усвідомлюють тих того позитива, що вони отримують, від незнання. І тому об'єктивне роз'яснення на сьогоднішній день обласна адміністрація, створена робоча група, робить відвідування всіх районів без виключення. Я сам особисто раз в неділю виїжджаю в ці райони. От буквально на цій неділі був в Гуляйполі. Ну, ви ж не виїдете в кожний населений пункт і не будете розказувати, що... Ми створили робочі групи. Створили робочі групи в області, створили робочі групи в кожній адміністрації. І персональну відповідальність по цьому напрацюванню у мене ведуть голови райдержадміністрації. І тому це я повинен вважати, що ми повинні до августа місяця як можна більше створити цих громад, тому що нам треба планувати бюджет 2017 року. Тому що ті громади, які не вспіють створити юридичну оформу теплий пакет документів, однозначно вилітають, і вони попадуть тільки на бюджет 2018. Грошей не буде, тобто. Да, а це загублений час і загублені можливості. Якщо про загублений час чи не загублений час, до змін у галузі медицини. Ви нещодавно представили нового очільника обласного онкодиспансера. І крім того, є так розробки, я так розумію, стосовно електронного документообігу та карток пацієнтів. Що, чи є якісь перші от результати стосовно цих змін, після цих змін? Є. Я вважаю, що це та основна робота, яку ми назвали боротьба з корупцією, тому що у нас в медицині це саме основне питання. Що таке електронний контроль документообороту? Без військового фактору, я так розумію. Да. Ми вводимо його, перше це ввели в перинатальному центрі, але зараз хочемо ввести його в обласні лікарні, а потім на всій території області. Це говорить про те, що дуже багато ліків купляються за державні кошти і повинні видаватись нашим пацієнтам безкоштовно. А те, що роблять наші лікарі, ми знаємо. Звісно, не всі, але це те, що відбувається. Аналізуючи цю ситуацію, ми цю систему починаємо вводити, і онкологічний центр – це було апогеєм. Угу. Тому що перші нарікання і та інформація негативна, яка нами була отримана і проаналізована, і тою ж самою комісією по корупції, яка при адміністрації, це іменно онкоцентр. Я розумію, що все починається з керівника. Керівник завжди задає тон. Ну, як поставиш роботу, так і буде. Так точно, да. І тому ми прийняли рішення, зараз поставили людину виконуючим обов'язки, але це не говорить, дали виправний термін і дивимось. І от буквально вчора він мені дзвонить, що знайшов на території онколікарні частку тих ліків, які списані по документам, не значить, які повинні були безкоштовно передаватись онкохворим, і от доволі таки вони коштують зовсім недешево. А вони знаходяться в наявності. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми купуємо за бюджетні кошти, воно передавалось людям за оплату. І коли в сім'ї біда, то люди не звертали увагу і на кількість. Слухайте, і на ціну. А хто відповідатиме за це? На кому? Ну, це кримінальна справа практично. Ну, по-перше, ми з понеділка будемо цим розбиратись, що це за ліки, як. Це мій помічник це виявив, буквально вчора мені телефонував. Але я не можу сказати, з впровадженням електронної системи контролю обміну, людина поступає на лікування. У неї є електронна картка. Угу. Мало того, в цій електронній картці записується, що вона повинна отримати безкоштовно. І ми, якщо робити перевірочні функції Департаменту охорони здоров'я обласної адміністрації, то можемо навіть на відстані дивитись ту інформацію, який залишок ліків і кому вони видавалися. І точно перевіряти, приходити до того ж самого Іванова Івановича, питати, які ліки він отримав безкоштовно. У нас це є в базі даних. І там ми будемо вже дивитися, якщо є системні порушення в лікарні, то приймати кадрове рішення. Якщо це бачимо, що це випадково до конкретних лікарів, з ними проводити роботу. А це стосується тільки ліків, які людина може отримати безкоштовно, чи взагалі усіх ліків, які призначає лікар? Є ліки, які ми купуємо за рахунок обласного бюджету, державного бюджету, які повинні виділятись хворим безкоштовно. Іменно за цим я маю увагу, щоб контроль. А останнє питання контролю за якістю ліків і ціни – це вже компетенція інших органів. Я вважаю, те, що ми виділяємо з обласного бюджету, повинно доходити до людей, і в цьому не повинно бути яких зловживань. І наостанок голосна подія з побиттям запорізького журналіста. Я не можу пройти, тому що ми самі журналісти. На вашій сторінці в Фейсбуці ви відреагували на цей напад, назвали його, цитую, злочином, перш за все, проти особи. Ну і взяли розслідування під особистий контроль. От прокоментуйте, будь ласка, на якому етапі зараз розслідування під вашим особистим контролем? Ну, не можу сказати, я публічно зібрав зібрання всіх журналістів, виступив публічно, тому що, по-перше, в тих самих інтернет-виданнях
проти мене була організована ціла акція, тому що перше ж розслідування, яке проводив цей журналіст, це відносно моїх статків, але за свої статки не переживав і за свої декларації, тому що я пройшов вже неоднократну перевірку, так як я залишаюся офіцером спецслужби. І мало того, я після того, як побачив цей матеріал, зробив письмову заяву, який виложив, що там інформація була, скажімо так, взята з тих джерел, які вже давно застаріли електронні, і зробив поправки, що та недвіжусь мені не належить. Але сам факт не в цьому. Я не ховаюся за це, я публічний в цьому питанні, але сам факт, тому що до журналіста примінили силу, в будь-якій країні відношення до журналістів – це той стан і той коефіцієнт демократії, який може характеризувати… Лакмусовий папірець. Тому це не поодинокий випадок. Ми пам'ятаємо, як на передвиборчій кампанії були такі самі злочини. Тому я як губернатор просто-напросто взяв ці розслідування під контроль, доручив це все, воно хоч і по структурі виконання. Це головне управління Національної поліції. Ця справа забрана в центральний апарат, розслідують фахівці, слідчі нормально. До цього підключені працівники спецпідрозділу СБУ, які роблять моніторинг технічний. От як ви вважаєте, скільки пройде ще днів чи місяців, коли ми знаємо, хто ж напав? Знаєте, я в цій сфері провів не один рік професійної своєї роботи. І одне можу сказати, якщо буде оперативна вдача, то ми це розкриємо. Дякую. Нагадаю нашим глядачам, що у нас у гостях сьогодні був Костянтин Бриль, голова Запорізької облдержадміністрації. Далі ж говоримо про те, як кинути курити. Дізнаємось, хто поїде в Бразилію на Олімпіаду від Запоріжжя та почуємо ексклюзив про Запоріжжя від міністра екології. Не пали своє майбутнє. У Всесвітній день відмови від паління ми спробували позбавитись від шкідливої звички. Результати та подробиці у сюжеті. Журналістка тижня заради свого здоров'я пішла на експеримент. За золотом до Ріо. За годину незалежності у нас немає ще поки ні одної золотої медалі. Це болезненний такий, як би, вопрос і розуміння, тому що, ну от, значить, де-то ми не дорабатуємо. Скільки олімпійців від Запоріжжя поїде до Бразилії? Міністр екології в найбільшому промисловому місті України Остап Семерак вперше у Запоріжжі. Міністр екології та природних ресурсів презентував нову систему моніторингу викидів в атмосферу, нову стратегію поводження з відходами підприємств і зустрівся з представниками влади та бізнесу 6 областей України. Про що говорили, які нові умови співпраці для бізнесу запропонував міністр у нашому ексклюзивному інтерв'ю. Остапе Михайловичу, це ваш перший візит в місто як міністра екології та природних ресурсів України. Які пріоритети в роботі визначили в природоохоронній сфері ви для себе і які проблеми ви бачите в природоохоронній сфері? Абсолютно привіт. Це мій справді перший візит в Запоріжжя в якості міністра природи чи екології природних ресурсів, але це не перший візит мій як в цій якості. Це вже четвертий візит впродовж першого місяця роботи. І четвертий візит впродовж місяця – це Запоріжжя. Тут ми проводили кущову нараду. Запросили представників сусідніх областей і Запоріжжя вибрали, зрештою, не випадково. Запоріжжя – це один з найбільш промислових регіонів в Україні, і це, з однієї сторони, гордість Запоріжжя, а з іншої сторони, це є навантаження для екології і тих людей, які тут живуть, така концентрація промислових виробництв. А які основні, головні питання ви обговорювали? Ми обговорювали декілька питань, і в першу чергу ми фокусували свою увагу на викидах в атмосферне повітря і викиди в воду. Ми відвідали одне з підприємств, яке працює в Запоріжжі, це «Запоріжсталь». І пізніше ми провели нараду обговорення в обласній адміністрації. Ми пропонували своє бачення, як ми хочемо моніторити чи створити систему моніторингу викидів в атмосферне повітря і в воду. І закликали підключитися до цієї роботи обласні територіальні відділення, також бізнес, який працює. Сьогодні я звернувся до бізнесу, який відчуває соціальну, скажімо, відповідальність перед громадянами для того, щоб допомогти нам
як Міністерство природи започаткувати новий якісний механізм моніторингу, який заключається в тому, що кожне джерело забруднення, яке розташоване будь-де на території України, в тому числі в Запоріжжі, повинно мати лічильник, який буде фіксувати, яка кількість забруднення і якого забруднення викинуто підприємством в атмосферу чи в воду. І від цього буде залежати фінансове навантаження, тому що в Україні діє принцип законодавчо закріплений, що забруднювач повинен платити за те забруднення, яке він здійснює. І це є правильний механізм, але цей механізм повинен нести в собі ще і стимулюючий інструмент для того, щоб було вигідно виробництвам, вигідно промисловим виробникам зменшувати це забруднення, тому що тоді в них буде абсолютно зрозуміло зменшуватися видатки на статтю екологічного податку. На днях ви презентували електронний сервіс здійснення дозвільних процедур у сфері поводження з відходами. Що це за проєкт і як він реально працюватиме? Це перший крок запровадження електронного сервісу, електронного врядування в природоохоронній галузі. І це є один з кроків щодо відкритості і прозорості роботи екологічних органів влади, якщо їх можна так назвати. Це екологічна інспекція, це міністерство, це органи територіальні. І це є один з кроків підвищення ефективності, прозорості і, зрештою, боротьби з корупцією. Повертаючись до сервісу, який ми цього тижня презентували, це є онлайн-сервіс отримання декларації про відходи. Згідно чинного законодавства, кожне підприємство, яке працює в Україні, повинно зробити інвентаризацію своїх відходів, які вони продукують в результаті своєї діяльності. І в залежності від кількості цих відходів працюють різні режими. Або декларування, або ліцензування цього. Це є перший крок. Далі ми будемо поширювати ці електронні сервіси на інші дозволи, ліцензії і такі інші, які є в нашому, так би мовити, господарстві. Я думаю, що це правильний крок. Він відкриває можливість більш ефективної роботи, більш прозорої роботи, довіри до органів влади. А найголовніше, що є нашим пріоритетом, це є крок для покращення екологічної політики і, відповідно, природного середовища, в якому ми з вами живемо. Перебуваючи на ПАТ «Запоріжсталь», ви запропонували бізнесу нові партнерські умови співпраці. Розкажіть більш детально, як ви бачите цю співпрацю? Працюючи в партнерських відносинах, ми не повинні притискати бізнес чи заставляти їх щось робити. Ми повинні відчути це партнерство, ми повинні показати їм довіру і відчути довіру до нас з їхньої сторони. Якщо бізнес інвестує в своє виробництво, робить його більш сучасним, більш модерновим, зменшує викиди, то ми повинні стимулювати. І зрештою, що я сьогодні бачив на «Запоріжсталі», що впродовж останніх декілька років «Запоріжсталь» інвестувало доволі багато, я не хочу озвучувати цифри, бо можу помилитися, але в модернізацію свого виробництва. Також я хотів би сказати, що ми на «Запоріжсталі» говорили про тристоронню угоду, яка існує між Міністерством природи, «Запоріжсталю» та обласною владою щодо виконання заходів, зменшення викидів, покращення екологічної ситуації. І ми говорили про виконання, про дотримання цієї угоди. На якому рівні, на вашу думку, ця угода? Я хотів би підкреслити, що для нас принципово важливо, щоб не тільки «Запоріжсталь», але й інші підприємства регіону, і не тільки Запоріжжя, але й всієї України, виконували свої зобов'язання, які вони взяли. І ми домовилися, що ми будемо дотримуватися цієї угоди, ми будемо дотримуватися пунктів. І як наслідок, я думаю, що громадяни відчують позитивні зміни і в Запоріжжі, і не тільки в Запоріжжі. Екологічні заходи ПАТ «Запоріжсталь» можна розглядати як пілотний проєкт та основу для побудови загальнодержавної системи контролю за викидами. Що це за національна стратегія поводження з відходами?
Національна стратегія поводження з відходами – це є робота, яку ми почали робити в міністерстві разом з Європейським банком реконструкції і розвитку. І до кінця 2016 року ми повинні створити такий документ. І на основі цього документу, на основі стратегії поводження з відходами, ми повинні написати національний план поводження з відходами. Наступним кроком з поводженням з сміттєзвалищами ми повинні розуміти, яка наша стратегія щодо рекультивації чи переробки цих сміттєзвалищ, їхньої ліквідації і зменшення. Ми повинні або ініціювати запровадження зеленого тарифу для виробництва електроенергії під час утилізації побутових відходів, чи якісь стимулюючі інструменти для сортування побутових відходів для того, щоб зробити переробку можливою. Насправді інструменти є зрозумілі, ми повинні подивитися, які є ефективні, ми повинні вивчити досвід і створити новий сектор економіки, бо насправді поводження з відходами, переробка відходів – це є бізнес. Прибутковий. В західних країнах це є прибутковий бізнес, тільки в Україні він є тінізований і він є, на жаль, антиекологічний. Наше завдання – зробити його екологічним і його зробити абсолютно відкритим, прозорим, і нехай платять податки. Ви активно взялись за незаконну вирубку лісів. Ця проблема актуальна для усіх областей України. Які заходи ви будете вживати в цьому напрямку? Якщо дозволите, я поправлю. Я взявся за активну протидію вирубці, нелегальній вирубці лісу. Стратегія, яку я запропонував уряду, є доволі зрозуміла, чітка і проста. Перший крок – ми повинні зробити термінову зупинку вирубки лісу. І відповідний наказ по Міністерству природи я підписав і заборонив до прийняття нових санітарних норм будь-яку вирубку лісу. Ця проблема існує по всій Україні. Я знаю, що вона теж існує і в Запорізькій області. Тому перші кроки ми вже зробили. Прем'єр-міністр і уряд є моїми партнерами. Ми повинні якомога швидше розглянути і затвердити нові норми і стандарти. Дуже часто ця стара система є неефективною, вона працює як піраміда неефективних рішень і корупційного пилососа, який кудись наверх піднімає тіньові доходи. Я думаю, що нам треба перейти від періоду захисту природи і контролю шкідників природи на папері до реальної роботи. І тут потрібна теж буде підтримка громадськості, підтримка буде людей, тому що в цій новій службі повинні почати роботу мотивовані люди, люди переконані і люди непідкупні. А чиновники, які створювали комусь проблеми, а потім за якісь поблажки їх вирішували, повинні зосередити свою увагу на чомусь іншому, а не на захисті природи. Дякую вам, що до нас завітали. Я бажаю вам успіхів. Кинути палити за завданням редакції. Журналістка тижневика заради свого здоров'я пішла на експеримент. Чи вдалося кинути курити? Із свого досвіду знаю, це непросто. І головна проблема тут психологічна. Паління належить до числа найпоширеніших шкідливих звичок у більшості країн світу. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі більше мільярда людей, які палять, це приблизно 1/3 дорослого населення планети. Щорічно від хвороб, які пов'язані із палінням, помирає більше людей, ніж від ДТП, вживання наркотиків або СНІДу. Організація охорони здоров'я в 1988 році оголосила 31 травня Всесвітнім днем без тютюну. І цього тижня всі курці мали можливість кинути шкідливу звичку хоч на день. І наша колега серед них. Отже, про експеримент заради здоров'я від Катерини Данчиної. Звичайний ранок звичайного робочого дня. Філіжаночка кави і незмінна її супутниця – цигарка. Без неї довгий час не обходиться жодний мій день. Але 31 травня, у день відмови від паління, я вирішую поекспериментувати. Чи зможу я прожити без цигарок хоч тиждень? Пачка викинута. Щоб закріпити впевненість, вирішую підрахувати, скільки грошей витрачаю лише на паління. Сума шокувала.
Якщо брати розрахунок, середню вартість пачки цигарок 20 гривень, то за тиждень я витрачаю 140 гривень. За місяць, відповідно, 620. А кошти, витрачені на паління за цілий рік, це вже майже 7,5 тисяч. А от за усі 8 років мого стажу курця я могла б зекономити майже 60 тисяч гривень. Аби посилити впевненість у тому, що треба покинути палити назавжди, вирушаю до терапевта. Про жахливі наслідки паління відомо багатьом. Це і онкозахворювання, і проблеми із серцево-судинною системою. Та це далеко не все. Прежде всего, происходит поражение эндотелия в такой степени, что даже практически интактные сосуды, в интактных сосудах может возникнуть инфаркт миокарда. Кроме того, сосуды начинают реагировать неправильным образом на те вещества, которые образуются в организме в норме, то есть возникает извращенная реакция, что приводит к спазмам, а впоследствии гипертонической болезни и ускоренному развитию атеросклероза. С деякими проблемами зі здоров'ям уже зіткнулась і сама. Вот если я встаю, там курю с утра, и у меня кружится голова. Что это может быть? Это гипоксия головного мозга, поэтому возникают головокружения. Упевнююсь, що палити кинула вчасно, адже очищення організму від шкідливих речовин шлях досить тяжкий і довгий. В течение где-то 5 лет вы выйдете к тому состоянию, как будто бы вы не курили, но это должно пройти 5-6 лет. У арсеналі сучасної фармакології чимало допоміжних речовин для боротьби з палінням. Це пластирі, таблетки, жувальні гумки. Вони містять у своєму складі медичний нікотин. Вони ефективні з цілею купування і корекції психосоматичних розстройств. Тобто чоловік отримує нікотин не в виде інгаляції, а в виде, ну, в виде замісительної терапії, собственно говоря. Но проблеми в глобальному масштабі це не вирішує. Плюс таких засобів – у них відсутні смоли, що викликають онкозахворювання. Мінус – такі препарати теж викликають звикання і містять у своєму складі нікотин. Та й вартість не дуже радує. Так, нікотиновий пластир коштує 170 гривень. Вистачає його на тиждень. Вартість жувальних нікотинових гумок така сама. Тому звичка палити може перейти у звичку використовувати препарати, у складі яких все одно є нікотин. Ще один досить популярний зараз метод – заміна звичайних цигарок електронними. Заправляються такі цигарки спеціальними картриджами, які відповідно можуть мати або не мати у своєму складі нікотин. Обычная пустышка просто заменяет какой-то вот стереотип поведения, да, то есть человек закурил, вроде пар у него изо рта пошел, вот, и вроде как, ну, достигнута цель, вот. Никотин содержащий – это та же заместительная терапия, то есть, в принципе, это та же зависимость, только это не сигарета, которая подкуривается и которая содержит непосредственно никотин и смолы, это просто ампула с никотином. Мені ж, навіть після використання електронної цигарки, кортить, звичайно, ще більше. Тому для мене подібні замінники неефективні. Дізнатись, чого ж мені так хочеться палити і чого я взагалі палю, відправляюсь до психолога. Мені кажется, що можна поділити всіх курильщиків на дві такі групи. Високоорганізована личність і менш організована. От ті люди, які високоорганізовані, вони, як правило, от ви говорите о причинах, чому закурили. Был какой-то стресс сильный, какая-то там травмирующая ситуация. Или же тоже там по баловству. Это было модно когда-то, потом я свыкся, и теперь я просто курю. Як правило, такі люди кидають палити швидко, тихо і непомітно. Я ж відношуся до другої групи. Если мы говорим о второй группе, ну это общая масса нашего населения, которое курит. Эти люди курят по причине того, что они испытывают так называемую базовую тревогу. Они, в принципе, как бы с тревогой относятся к окружающему миру. Таким курцям кидати шкідливу звичку значно важче. Когда мы привыкли курить сигарету, у нас мозг запрограммирован. Когда мы ее убираем, эта энергия выделяется, но мы ее никуда не деваем. И нужно понять, чем бы заменить это занятие. Отже, перша порада психолога – знайти, чим займатися у той час, коли я зазвичай палила. Спеціалісти радять замінювати вживання цигарки фруктами, насінням або цукерками. Головне – не зловживати. Мінус цього способу – зайва вага. Я ж спинятись не вмію. Тому цей спосіб мене до добра не доведе. Є ще кілька цікавих порад. Так можна знайти однодумців серед знайомих або в інтернеті. Там ділитися один з одним успіхами чи невдачами. Або вести власний блог чи щоденник. Можна зайнятися спортом. Він допоможе очистити організм від впливу нікотину і покращити втрачене курінням здоров'я. Часто ті, хто починав займатися спортом, кидали палити. Мужчина лет 45, который позанимавшись місяць, вирішив бросити курити, как бы змінити свою життя к лучшему.
И как бы не жалуются, стало легче переносить нагрузки физические, больше выносливость у него стала. Поэтому только плюсы. Лікарі подібну заміну підтримують. Кажуть, прикладів, коли люди йшли у спорт та кидали палити, чимало. Безусловно, здоровий образ життя, от і західні країни вже давно поняли, що краще профілактувати курення, ніж вже боротися непосередньо з самою залежністю. Безусловно, пропаганда здорового образу життя, от, хорошого там питання, ну, як здорового питання, називаємо так, воно в якійсь степені профілактує дану пагубну привичку. Протягом тижня без цигарок я веду щоденник, де записую всі свої відчуття та емоції, проблеми, з якими стикнулася, та успіхи, яких досягла. Їм багато фруктів та веду боротьбу сама із собою, адже шкідлива звичка – це моя власна провина. З аудіокнигою Алена Кара замість популярних мелодій та зранковою пробіжкою замість цигарки я на шляху до позбавлення від шкідливої звички. Життя без цигарок. День четвертий. Політ нормальний. Катерина Данчина, Костянтин Грушко, Іван Дем'яненко, Андрій Снісаренко, ТВ5. Запоріжці у Бразилії. Менше 2 місяців залишилось на те, щоб визначитися з іменами тих, хто представлятиме нашу область у Бразилії на Олімпіаді. Частина спортсменів уже отримала перепуску до збірної на Олімпійські ігри. Деякі спортсмени ще позмагаються за участь у найпрестижніших міжнародних змаганнях. Запоріжці братимуть участь у таких видах спорту. Легка атлетика, греко-римська боротьба, дзюдо, академічне веслування, стрибки у воду, плавання та бокс. Ймовірність участі у цих змаганнях вирішиться в середині червня. Тижневик зустрівся з тими, хто вже готується до подорожі у Ріо. Для одних це перший виступ на високому рівні, для інших – шанс виступити краще, ніж раніше. Які настрій та які сподівання у запорізьких спортсменів, з'ясовував Руслан Левицький. Лондон, 2012 рік, Олімпійські ігри. Фінальний забіг жіночої естафети 4 по 100 метрів. В українській команді одразу 2 запоріжанки – Олеся Пов та Марія Ремінь. Українська збірна фінішує із результатом 42,4 секунди. Цей час приносить українкам бронзові медалі Олімпійських ігор. У Лондоні честь України відстоювали 15 запорізьких спортсменів. Привезти медаль до Запоріжжя зуміли лише Олеся та Марія. За всі роки незалежності свої прізвища в історію Олімпійських ігор вписали 19 запорізьких спортсменів. Першими це зробили Тетяна Самойленко і Оксана Скалдіна у Барселоні в 92-му. Найбільш урожайною для запоріжців була Олімпіада у Сіднеї. У 2000-му відзначилися одразу 5 спортсменів. Потім був командний успіх жіночої збірної України з гандболу, здобутки Вікторії Стьопіної та Армена Варданяна. Але у цьому списку, як і раніше, не вистачає найголовнішої перемоги. За годы независимости у нас нет еще пока ни одной золотой медали. Это болезненный такой как бы вопрос и понимание, потому что, ну вот, значит, где-то мы не дорабатываем. Вот, Национальный олимпийский комитет, отделение Запорожское, там, областное управление. І там дитячі спортивні школи. У попередньому списку претендентів на Олімпіаду 2016 називали близько 30 запорізьких спортсменів, розповідає Володимир Лобанов. Подальші результати на чемпіонатах світу та Європи звузили коло претендентів. У червні та липні спортсмени проведуть низку відповідальних внутрішніх чемпіонатів. Потім визначиться остаточна заявка збірної на Олімпіаду. Починали ми з 30. Да, спортсменов, которые хотели бы и, ну, дай бог, чтобы мы остановились на твердых 12-15 спортсменах, и они там достойно представили Запорожскую область и Украину на Олимпийских играх. Одним із перших ліцензій на Олімпіаду отримав запорізький плавець Сергій Фролов. На чемпіонаті світу минулого року в Казані він виконав норматив на своїй коронній дистанції 1500 метрів вільним стилем. За плечима має досвід виступів на Олімпійських іграх. Вже опит є, да, вже знаю багато. Вже якби не так страшно бути, тому що це багато адреналіну, більші емоції, якби вторі Олімпійські ігри, ну, вже буде полегше і якби уверенніше буду себе чувствувати.
Також минулого року іменну ліцензію на Олімпійські ігри отримав запорізький веслувальник Олександр Надтока. Виступаючи у складі українського екіпажу парної четвірки, він став переможцем чемпіонату світу та Європи. Але останню світову першість українці провалили. Програвши 0,71 секунди, чинні чемпіони світу не потрапили навіть до фінального запливу. Аби отримати олімпійську ліцензію, українці мали посісти перше або друге місце у втішному фіналі. Така мета була і в інших команд. Боротьба вийшла відчайдушною. Те результаты, которые команда показывала после 2014 года, в принципе, они все прогнозируемы. Сделали сознательно небольшой спад результатов, потому что, как вы знаете, долго на пике формы находиться сложно. Ну и основной удар готовим, конечно, на Бразилию. Свою ліцензію український квартет виграв. Олімпіада в Бразилії стане першою в кар'єрі для Олександра Надтоки. Команда зараз знаходиться на підготовчому зборі в Києві. Тренуються вони як основним составом, так і в одиночних судах. Рівень підготовленості зараз, ну, йде базова підготовка, ще рано говорити про якоїсь піковій формі, да, все-таки ще два місяці, ну, можна підготуватися. Поїздку до Ріо також гарантував собі запорізький трибун у воду Максим Долгов. Зараз йому лише 19. Цей юнак може стати наймолодшим запоріжцем на Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро. Це у мене перші Олімпійські ігри будуть. І хвилювання є, звісно ж, не без цього. Але я думаю, в принципі, скільки я вже пройшов соревновань і опит є, я думаю, морально справлюсь з цим всім і постараюсь выдать максимальный результат и, естественно, побороться за призы Олимпийских игр. Ще одній запоріжанці Вікторії Кесар доведеться поборотися за право виступити в стрибках у воду на Олімпіаді. Кваліфікацію на триметровому трампліні виконали три українки, а за регламентом на Олімпійські ігри поїдуть лише дві. У нас зараз буде літній чемпіонат України, ми будемо, опять же, ті ж самі конкуренти. Выиграю чемпионат Украины. Будем надеяться, что тренерским советом решат, может поеду на Олимпиаду. Есть маленький шанс. Найчисельнішою на Олімпіаді буде команда запорізьких легкоатлетів. У червні відбудеться чемпіонат України у Луцьку, після якого квитки до Бразилії можуть купувати ще кілька дебютантів Олімпійських ігор. Легка атлетика завжди була представлена на всіх Олімпійських іграх незалежної України, не виключення і 31-ї Олімпійські ігри в Рио-де-Жанейро. Ну, ліцензії вже мають 4 чоловіка. Це Олексій Касьянов з Сятиборі, Анна Мельниченко-Касьянова, десятиборье, Олеся Пов, бег 100 метров, и Анастасия Ткачук, бег 800 метров. Є шанс побачити знову на Олімпійських іграх спринтерку Марію Ремінь. Бронзова призерка Лондонської Олімпіади відбула дворічну дискваліфікацію за вживання допінгу. Чемпіонат України у Луцьку стане вирішальним для Марії. Також за перепустки до Бразилії поборються запорізькі бігуни Роман Кравцов, Еміль Ібрагімов та Анастасія Бризгіна. Рекордсменка України в метанні списа Анна Гацько-Федусова також відчайдушно змагається за отримання олімпійської ліцензії. Большую надежду возлагаем на Анну Гацько-Федусову. У нього багато стартів ще є, там буквально не вистачає півметра до олімпійського нормативу. Я думаю, що це є по силам, навіть більше. Бойові види спорту також будуть представлені запоріжцями на Олімпіаді. Дзюдоїсти Георгій Зантарає та Марина Черняк уже мають перепустки до Ріо. За плечима цих спортсменів достатньо досвіду, аби розраховувати на медалі Олімпіади. Спортсмены наши участвовали в Олимпиаде 2000, на Олимпиаде 2008, на Олимпиаде 2012. И все это время у нас не было медали. Мы хотим эту медаль, как, знаете, как очень сильно ее хотим, и мы очень долго к нему стремимся. И даже не важно, получим мы ее в этом году или в следующем, мы ее получим. На поїздку до Бразилії претендують боксер Дмитро Замотаєв і спортивний гімнаст Едуард Єрмаков. Чимало спортсменів починали свою кар'єру у Запоріжжі, а тепер виступають у подвійний залік. Я хотів би сказати про те, щоб ми не забули, це ті люди, які приносять нам паралельний зачет або консолідований залік. Тобто їх треба назвати. Це Жан Беленюк, греко-римська боротьба, Київ-Запорожжя, Зантарая, дзюдо, Київ-Запорожжя і Олейник, вольна боротьба – це Хмельницький, Запорожжя.
Почему ребята представляют и Запорожскую область? Потому что мы сумели помочь им в подготовке к Олимпийским играм. За роки незалежності запоріжці здобували медалі на кожній олімпіаді. Але більше ніж за 20 років омріяної золотої медалі так і не здобули. Сподіваємося, що з Бразилії запоріжці привезуть все-таки медаль найвищої золотої проби. Олімпіада стартує 5 серпня. Запоріжці ще мають час потрапити в заявку збірної України та назавжди вписати своє ім'я в історію Олімпійських ігор. Руслан Левицький, Олександр Гос, Костянтин Параскевич. Тиждень підсумки. І на цьому все. Зустрінемося за тиждень. Для вас сьогодні працювала Олена Зайцева та Андрій Богданович. До зустрічі.